Шойгу пригрозив Україні новим озброєнням, яке і так Росія давно використовує. Йдеться про касетні боєприпаси. Міністр оборони РФ сказав, що вони нібито досі не застосовували це озброєння в Україні і додав, що рішення може бути переглянуте. Звісно, це можна було б вважати погрозою, якби не той факт, що Росія широко використовує касетні боєприпаси і в ході повномасштабної війни, і раніше на Донбасі. Причому не тільки проти Збройних сил України, а й проти мирного населення. Це те саме, якщо завтра Путін виступить с промовою, що розпочинає війну проти України. Прежде американські представители неоднократно заявляли, що использование кассетных боеприпасов является военным преступлением. Сегодня Вашингтон и его пособники совершают это преступление на Украине. Осуждения со стороны гуманитарных организаций, как и ожидалось, нет. Хотел обратить внимание на тот факт, что у нас на вооружении тоже есть кассетные боеприпасы. До настоящего времени по гуманитарным соображениям мы от их применения воздерживались. Однако это решение может быть пересмотрено. У брехню російської влади може вірити хіба що її власний народ. Водночас про це не в курсі і самі російські військові та блогери. Бо зе-пабліки навперебій і не соромлячись пишуть про те, що російська армія застосовує касетні боєприпаси з перших днів війни. Сначала серую зону подвергли артподготовке, в том числе и с использованием кассетных боеприпасов. Да, мы их используем с первых дней войны. После пошла техника. Нагадаю, що раніше Сергій Шойгу заявив, що у разі постачання Україні касетних боєприпасів, російська армія почне їх застосовувати на полі бою. Міністр оборони Росії назвав цей захід вимушеним і відповідним, підкресливши, що зараз Росія утримувалася і утримується від застосування цієї зброї, оскільки розуміє, яку загрозу вони несуть мирному населенню. Але каже, що у разі постачання США касетних боєприпасів в Україну, російські збройні сили будуть вимушені у відповідь використовувати аналогічні засоби. Водночас Організації Об'єднаних Націй раніше повідомляли, що Росія неодноразово використовувала касетні боєприпаси у війні проти України. За даними ООН, внаслідок їх застосування в Україні загинули 215 мирних жителів і ще 474 отримали поранення. І це лише станом на серпень 2022 року. Москва все це, звісно, заперечує.